Вітаю про події цього дня. Випуску новин у студії працює Станіслав Шемет. Новий гімнастичний комплекс, який відкрили у Черкасах 30 вересня у приміщенні колишнього кінотеатру «Мир», не зданий в експлуатацію. Про це журналістам Суспільного повідомив начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю Черкас Борис Євмина. Зі слів посадовця, нині немає усіх необхідних документів для повноцінної роботи гімнастичної зали. На цих кадрах 30 вересня у новому хореографічному залі гімнасти розпочали свої перші тренування та опробовують сучасні спортивні прилади. Нині в дитячо-юнацькій спортивній школі займається 300 дітей, навчають їх 14 тренерів. Тоді як приміщення нового спортивного комплексу, де протягом місяця займались вихованці школи, в експлуатацію не ввели, говорить начальник управління Державного архітектурно-будівельного контролю Борис Євмина. Ситуація для мене, чесно кажучи, невідома, тому що вона може бути відома тільки тоді, коли до нас звернуться офіційно з документом, заявою про приймання цього об'єкта в експлуатацію. Ми на підставі їхнього звернення підемо туди, проведемо перевірку і потім можна про щось буде говорити реально. До сьогодні тренування дітей відбувалось в холодній залі. Зі слів директора Черкаси теплокомуненерго Павла Карася, від учора комплекс почали обігрівати. Якщо до кінця не зданий в експлуатацію, там проводяться якісь додаткові ремонтні роботи, але для технології цих робіт потрібно, щоб було тепло. Ми теплоносій подали. Щодо стану всередині будинку, яка там температура, це повноваження не наше, а це балансоутримувачі департаменту освіти. Там виконані всі роботи, підписані всі акти, технагляд, авторський нагляд, всі підписали свої договори. Є в нас технічний паспорт на будівлю, виданий там БТІ. І фактично сьогодні постало питання лише за ДАБК, їхнім рішенням проведення в експлуатацію. Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Черкас Сергія Воронова, тренування дітей в залі поки призупинено. Вони проводять тренування як в спортивних залах шкіл, якраз загальноосвітніх, оскільки це єдина база, яку вони можуть мати взагалі на перспективу. Весь інвентар знаходиться на місці, вся будівля повністю утеплена, підведені всі комунікації. Фактично, я ж кажу, вона готова і чекає на дітей для проведення навчально-виховного процесу. Для повноцінної роботи колишнього кінотеатру «Мир» необхідно зібрати документи та перевірити приміщення. Потрібно до нас звернутися. Ми підемо, перевіримо і визначимо, мають право вони експлуатувати чи не мають. Видамо відповідно сертифікат про те, що там все правильно, і люди, і діти, вірніше, мають право там бути. Сьогодні поки що так. Олена Нечітайло, Олександр Кулик, новини. Ватутінці просять повернути в місто поліцію. Зі слів місцевого жителя Володимира Ткаченка, нині на 17 тисяч ватутінців у поліцейському відділку три працівника, які приїздять із районного центру Звенигородки. Окрім Ватутіного, вони обслуговують ще три сусідні села – Чечеркозівку, Юрківку та Стецівку. Це житель міста Ватутіна Володимир Ткаченко. Разом із іншими він звернувся до місцевої громадської ради з проханням повернути відділок поліції, який раніше був у місті. Наркоманія, хуліганство, ну все таке, та все це злочини проти людей, дебошири в громадському місці. А коли знали, що поліція за 100 метрів, раз і приїхали, а в цей момент з Звенигородки попробуй приїхати за 12-15 кілометрів, там в одному місці, там в другому місці, звичайно, це треба, щоб було своє відділення поліції. Тільки це може вирішити питання. Зі слів голови громадської ради Наталії Котик, у 2009 році відбулася реорганізація правоохоронної служби і основний відділок перевели до Звенигородки. Нині громадська рада пропонує свої шляхи вирішення проблеми. Раніше у нас був свій відділок, у нас є прекрасне приміщення, воно обладнане, де можна там сміливо розмістити відділ поліції, які б там працювали. Ну, але в зв'язку з укрупненням чи з, ну, не знаю, в зв'язку з чим, у нас такого відділку немає. У 2018 році, зі слів першого заступника міського голови Юрія Кубрявки, рівень злочинності у Ватутіному зріс. За 18 рік 149 взагалі по місту. До них ще додається великої тяжкості правопорушення. Середньої тяжкості зросло на 17%. Навмисних вбивств двоє,
злочини проти власності, ну це ті самі крадіжки, да, розбої, на 11%, аварії на 37%, угони на 72%. Ну, тобто по всіх показниках рівня злочинності йде постійне зростання. Речник головного управління Національної поліції області Дмитро Грищенко наводить іншу статистику злочинів у Ватутіному. Згідно нашої статистики, за 2017 рік було викрито 316 кримінальних правопорушень, в цьому році викрито 216 кримінальних правопорушень. Тобто про ріст поки я не можу стверджувати або говорити. Зі слів Дмитра Грищенка, поліцейського відділку у місті Ватутіне не передбачено. Під час створення Національної поліції постановою Кабінету міністрів було визначено, які відділи і відділення поліції створюються. Тут доцільніше було б звернутися до керівництва Національної поліції України з даними запитом, тому що керівник головного управління Національної поліції дане питання, скажімо так, це не в його компетенції вирішувати. Він може посприяти цьому, але створити своїм наказом він не може. Олена Нечитайло, Олег Кураш, новини. Тематична благодійна акція «Вампіріада» відбулася сьогодні у Черкаській обласній станції «Переливання крові» за ініціативи студентських рад вищих навчальних закладів міста. Зі слів співорганізатора заходу Сергія Шмигаля, у такий спосіб молодь вирішила популяризувати серед черкасців донорство. Захід пророчили до свята Геловіну. На всіх охочих здати кров чекали частування, фотозони та аквагрим. Студентка Вікторія Бражник вперше здає кров. Дівчина вирішила стати донором за компанію з друзями, які доєдналися до акції «Вампіріада». Ми всі разом, нам не страшно. З самого ранку в тебе позитивний настрій, ти якось чимось відволікаєшся, чимось займаєшся іншим, і ти не звертаєш увагу на те, що тобі може бути боляче, чи якось щось не те може піти. Здати кров до станції, зі слів співорганізатора акції Сергія Шмигуля, прийшли 40 студентів вищих навчальних закладів міста. Саме в цьому форматі це все проходить за однієї простої причини, що дуже часто, коли люди приходять здавати кров, перший раз це певний стрес і є певні страхи стосовно того, що можливо заразитися можна або щось. А коли до акції долучаються люди в такій неформальній обстановці, плюс залучені їхні друзі і товариші, ну це як мінімум знімає цю негативну, неприємну атмосферу і люди як мінімум розслабляються. Ось ці тематичні декорації до свята Геловіну виготовили студенти. Хочуть загримуватися, вони розмальовують. Аквагримом доповнила свій образ студентка Оксана Мусик. Люди, можливо, дещо бояться здавати кров, або думають, що це дуже боляче, чи якось страшно, але якби це взагалі не так, і це насправді досить потрібно для нас, тому що кожного дня комусь потрібна кров. І я хочу, щоб люди доєднувалися до цього і не боялися це робити. Зі слів Сергія Шмигуля, організатори мають на меті залучити до донорства людей, які ніколи не здавали кров. Один із них – Олександр Курявий. Він закінчив університет 3 роки тому. Почув про акцію від друзів. До здачі крові готувався. Ось недавно просто до мене звернулися знайомі, що в них там біда була в сім'ї і треба здати кров. І все це вирішилося, але все одно я потім задумався, що можливо моя кров комусь буде треба, і вирішив зараз прийти. Зі слів завідувачки відділу комплектування донорських кадрів Черкаської обласної станції переливання крові Любові Ришкіної, кров, яку сьогодні здадуть студенти, допоможе знизити її дефіцит у закладі. Щоденно до нас приходить приблизно донорів до 30, буває і менше. Якось зараз люди відносяться до здачі крові, неактивні донори у нас, в основному приходять по викликах. У нас є велика потреба у донорів на концентрат тромбоцитів, тому що це клітини крові, які потрібні для важких хворих, для онкохворих в основному, і донорів таких мало. Ольга Горжій, Федір Коцаба, новини. І наразі це вся інформація. Докладніше про події цього дня переглядайте у наших наступних випусках, зокрема о 19-й годині. До зустрічі.